знаєте, чому? Не оглядатися назад питання і думати, що мови, люди нічого української не бачать. Мови далі вважають провокативним. І коли я його тут задаю, є теза про те, що це провокативне питання. Ви мені запитання? До Маркіяна. Маркіяна питаю, ви зможете відповісти? Насправді тут декілька тез. Перша теза про те, що говорить пан Роман. Насправді коментувати, там, скажімо, виступ Володимира Зеленського. Люди, які голосували за Володимира Зеленського, вони не голосували за людину, якою є насправді Володимир Зеленський. Вони голосували за цей образ, який був створений. Насправді, під час тих виборів ми побачили від дуже багатьох кандидатів, коли вони, власне, не показували себе, а показували той образ, який хоче побачити кожен виборець. Якщо продовжити тезу Юрія Андріановича Михальчишина, я був мобілізований під час четвертої хвилі мобілізації у 2015 році, і в моєму підрозділі, напевно, 95% були російськомовні військові, тому що весь офіцерський склад на той момент, ну, в побуті розмовляв виключно російською мовою. Насправді, коли через деякий час кожен офіцер, кожен солдат, він зрозумів, що та українська мова – це не тільки там змушення писати якісь доповідні в штаб чи змушення давати якісь там офіційні накази. Це є, власне, протиріччя того, з чого все почалося. А почалося все з того, хотів би нагадати в першу чергу глядачам і представнику штабу Зеленського, навесні 2014 року, коли ми з уст очільника нашого східного сусіда, який фактично провадить по сьогоднішній день війну, було сказано буквально дві речі. Повторено фраза, що Росія закінчується там, де закінчується російська мова. І друга теза, яка була, яка дуже тоді популяризувалася, що ми будемо захищати всіх російськомовних людей, які живуть за межами Росії. Посил людини, яка станом на сьогодні по екзит-полах посідає перше місце і перше своє звернення робить російською мовою, це, ну, в тому числі і для мене сприйнято абсолютно негативно. Тому те, що ви говорите, що ви як львів'ян, я знаю дуже багато ваших заслуг і дуже багато, скажімо, там, молодих людей, які зараз зневірені, можливо, в старій владі, можливо, шукають нові обличчя, але треба просто думати трошки глибше, що кожен отакий посил – це посил не тільки для українців, це і посил туди. І ці речі, насправді, будуть мати дуже важливі наслідки, тому що однією з зброй, які зараз, ну, глобально використовуються, це крім військової експансії, це є фактично і мовна експансія, це є бізнесова експансія. І дуже багато речей, які фактично ми зараз не бачимо з телеекранів, але вони задіяні і вони 5 років вже фактично відбуваються в нашій країні. Саме через те ця війна не оголошена, в тому числі називається гібридною війною. Через не тільки збройне втручання, а через втручання в медіапростір, через втручання в нацбезпеку, через засилля колишніх кадрових офіцерів КГБ, ФСБ, які і по сьогоднішній день знаходяться, на жаль, на очільних посадах. І, власне, ці речі, про них не можна, скажімо, їх трактувати по-іншому. Тобто, коли ти, там, кандидат в президенти їздить на ровері на роботу і всі голосують за це, насправді він має віллу в Іспанії. Це підміна понять і це бажання просто сподобатись виборцям.